Як і обіцяли, психологиня Алла Буньос вже в студії. Будемо говорити про формули щастя, тому що життя в умовах пандемії, форс-мажорні обставини, вони начебто нам заважають бути і почуватися щасливими. Як ми цього маємо не допустити? Давайте будемо зараз дізнаватися. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Ну що ж, зараз всі перебуваємо в такому, знаєте, якомусь певному колапсі. Трошечки відчувається втрата соціальної активності. Люди перестали ходити на роботу. Діти не ходять в садочки, в школи, в виші, сидять вдома. Які ж вони формули щастя, де його знаходити? Зараз, бачите, да, такі умови для людей такі нові. І це можна говорити навіть про адаптацію. І коли от ми різко переходимо, ми ходили кожного дня на роботу, в школу, у нас вже був певний графік, да? Ми знали, що буде тобто, завтра, звичний режим завтра. Життя. Да. А зараз такі умови, нові умови для людини. Для людини нові умови – це завжди стрес, адаптація – це теж, іншими словами, можна сказати, що це стрес. І він набуває, знаєте, такого хронічного характеру, а хронічний стрес, він виснажує людину як фізично, так і психологічно. Тому виникають і паніки різні, все теж таки залежить від того, наскільки людина сприймає те, що вона чує про певні... Впускає певну інформацію. Да. Які вона джерела читає, на що людина звертає увагу. Ну і так виникає, скажімо так, паніка. І тоді людина не може себе організувати заново. Тобто перестроїти графіки. Зараз діти на дистанційному навчанні, дистанційна робота, ну, як у кого, так? Ось, тому тут треба ще згадати про себе, знайти те, що мені подобається, згадати, що сьогодні Всесвітній день щастя, про те, що все ж таки треба бути, ну, потрібно старатися бути в такі невеликі часи щасливим. Життя – це є щастя. Да, да, все ж таки поряд з негативом завжди є позитив. От навіть Поліанна та сама, да? Вона радувалась всьому, і поганому, і хорошому, і завжди знаходила щось таке позитивне. Так і ми повинні знаходити щось позитивне. Тому що якщо ми будемо взагалі в негативі це буде стрес, паніки, потім посттравматичний синдром. Ось, і воно буде продовжуватися дуже-дуже довго. Ми так себе доведемо до таких до дуже негативних, виснаження, так? Да, до негативних наслідків. А в Житомирі мало відбутися сьогодні дуже багато уроків щастя. Це проєкт Григорія Хмельницького. Він називається «Тисяча уроків щастя». Він мав відбутися по різним містам України. І на уроках щастя кожна людина, всі учасники тренінгу, верніше уроку, вони могли зрозуміти, які, що потрібно робити покроково для того, щоб збільшити свій рівень щастя. Ми б виміряли свій рівень щастя там по шкалі щастя. А там ми б розказували учасникам про те, що є 5 факторів щастя, про те, що є формула щастя. А які це 5 факторів щастя? Давайте 5? Конкретно, да, бо мало давайте. Часу. 5 факторів щастя за Мартіном Селігманом. Там 5 є, да, так, як і в формулі, і є 5 факторів. Перше – це позитивні емоції. Наше життя складається, знаєте, з такої цепочки емоцій. І якість нашого життя теж залежить від якості наших емоцій. Тому потрібно збільшувати, ну, побільше радості, побільше позитиву. Другий фактор – це у нас залучення, це те, що нам драйв, інтерес, те, що нам подобається. Третій – це взаємовідносини. Ой, тут взагалі наявність теплих відносин, він завжди є таким головним фактором для психологічного здоров'я людини. Тому збільшуйте теплі відносини, зустрічайтеся з тими людьми, з якими вам приємно спілкуватися, які будуть вам дарувати якусь радість. Ну і, звісно, ви також даруйте радість, тому що все воно, ну, взаємообмін завжди є. І четверте – це сенс. Кожна людина, мабуть, задумувалась, в чому сенс мого життя. Для мене, наприклад, да, і для багатьох учасників, я вже була на цих уроках неодноразово, це от моє, да, це позитивні емоції, це емоції і гармонія. Коли в нас є гармонія ось тут, в нас немає конфліктів внутрілічностних, да, нам якось, ну, легше живеться. Кажуть, легко йти по життю. Да, легко йти по життю. Так. І п'яте – це досягнення. Тобто
здатні ставити цілі і виконувати ці цілі, так? Отримувати від того задоволення. Обов'язково. Все, що ми робимо, ми повинні поважати свою працю, все те, що ми говоримо, робимо, там, творимо, ми повинні це поважати. Якщо ми будемо поважати свою працю, і нас будуть поважати за це. Тому що, знаєте, ми себе як табуїруємо. Uh-huh. Да, там, я щаслива, все. Значить, тоді я ходжу з цим щастям, дарую комусь іншому, і мені будуть тоді дарувати щастя. Якщо я приходжу така негативна, все, в унині, на мені така табличка, я нещаслива, мене можна ображати. Все, нас будуть uh-huh. ображати. Ну і взагалі, щаслива людина та, яка знає, чого вона хоче в будь-яку минуту свого життя. Тому це такі перші. Якщо ви знаєте, що ви хочете, значить ви щаслива людина, з вами все в порядку. І є ще така формула щасливого життя від Майкла Роуча. То був Мартін Селігман, а це вже Майкл Роуч. І теж 5, да? 5 факторів, 5 формула щастя. Цифра 5, мабуть, вона щаслива. Да, ну, не знаю, але чомусь 5. Ну, можливо, що в людини людська рука, 5 пальців, я так. не знаю. Перше – це знайди. Тобто знайди себе, хто я, що мені подобається в цьому житті. Друге – це зрозумі. Тобто зрозуміти і прийняти інших людей. Так як ми людина соціальна істота, і ми спілкуємося з різними людьми, ось ми повинні хоч трішечки їх розуміти. Тому що якщо ми, знаєте, будемо такі на хвилі, такі високі хвилі, ось я така щаслива, а там, а хто там? Не так дивимося. Не цікавитися життям іншим. Да, тому ми дезорієнтуємося в цьому житті, куди залетимо на якусь іншу планету, і життя буде геть некомфортно. Тому треба розуміти. Третє – це створи. Можна створювати сім'ю, бізнес, тим більше, що зараз багато людей на карантині, можна якісь тренінги онлайн, платформи різні повідкривали, навіть платформи, які були платні. І вже безкоштовні, да, там на період карантину. Тому можна розвиватися, і за цей період можна щось створити, навіть сім'ю. Четверте – це віддай. Тобто, коли ми знаємо, хто я така, да, які мої вподобання, я вмію створювати, я вмію запрошувати в команду людей, значить, я вмію творити, да, то віддавай. Тобто, я вже знаю, хто я. Отже, в мене є певні ресурси, і я вже можу віддавати якісь свої знання, якусь, можливо, матеріальну свою частину, якусь духовну частину, можу ділитися, це віддавати. І п'яте – це впливай. Коли вже я вже все виконала з цих 4, я можу впливати на те, що відбувається поряд зі мною, в такій маленькій-маленькій атмосфері. Ось такі формули щастя, вони надзвичайні, прості. Я завжди кажу, все те, що ну, на перший погляд кажеться нам складним, воно все дуже просто, і життя теж дуже просте. І насправді життя, як я вже казала, це є вже щастя, ти так. живеш, ти щасливий, що маєш це життя. І ось зараз, скажімо так, відчуття такої незахищеності певної, психологічна така нерівновага, тому що дійсно багато різної інформації. І ви знаєте, я помітила, що люди вже чекають негативу. От зараз все в повітрі начебто чекає негатив. Коли ж уже оце розпочнеться? Тобто ми не чекаємо, коли там буде гарна погода, коли я запланую відпустку, коли там в мене щось таке в житті буде плануватися, те, що мені потрібно і мені приємно, а всі чекають подивитися новини, прочитати, зайти в соціальні мережі, хто там що виставив, чи ніхто не захворів, телефонують весь час близьким, рідним. Тобто весь час така комунікація, вона, скажімо так, на хвилі певної такої настороги. От як ви радите саме не впасти у ту паніку, аби дійсно не стався такий стан, що людина просто, скажімо так, вийшла з-під контролю, її психічна складова? Потрібно дивитися інформацію тільки з перевірених джерел, дотримуватися. Тобто один-два джерела, якому ти довіряєш? Да, да. Є дуже багато наукових інституцій, це і ВОЗ, і різні сайти, і пан президент завжди нас інформує, тому треба перевіряти тільки перевірені джерела. Річ у тому, що в всіх соціальних сетях кожна людина по-різному до цього ставиться. Хто чекає смерті, хто чекає виздоровлення. Так? В мене, наприклад, є така інформація про те, що він вже цей вірус ослабіває. Так, да, і тому, послабшав. Да, послабшав. Його тому, сонечко березневе вже думає. Да. тому ура. І все ж таки потрібно себе настрій повинен бути такий більш позитивний. І такі поради. Знайдіть те, що вам подобається. Якщо ви бачите, що вас травмують соціальні сіті, або я не знаю, які там новини люди дивляться, да, кожен по-різному, не дивіться. Один-два дня пропустіть, подивіться на вашу реакцію. І ну, страх виникає, і паніка виникає тоді, коли людина не може контролювати ситуацію. Якщо ви не впливаєте і не можете вплинути на цю ситуацію, відслідковуйте свої реакції.
на те, що відбувається. І в цьому буде ваша сила. Угу. Тому, а ще така гарна порада, не знаю, як до неї віднесуться, печіть пиріжки. Так. Чому пиріжки? Тому що саме домашня випічка, вона, знаєте, вона настроює на таку домашню атмосферу, такий домашній лад, ну, такими словами, благоденствие, да? Так. Там, от заходиш в квартиру, там пахнуть пиріжки. Да. Ось, це дійсно гарна порада. До речі, зараз всі вдома, чому би ні? Дійсно зайнятися кулінарією, хто ніколи цього не робив, просто спробувати, можливо, долучити дітей так. до цього. Зробіть те, що ніколи не робили, принаймні. Наприклад, не пекли пиріжки, печіть, не робили вареників, робіть. Ну, тобто, робіть ще щось таке, що не завжди. Ще таке запитання. Коли зараз ось така у нас ізоляція, скажімо, самоізоляція, і всі про це наголошують нам кожної миті, що самоізоляція, не йдіть, не на вулиці, не виходьте до транспорту, не заходьте. Тобто будьте вдома максимально. От як не всі просто можуть пережити цю самоізоляцію, бувають, трапляються різні ситуації, коли людина дійсно страждає від того. Що робити, аби не страждати від самоізоляції? Знайти людьми, спілкуватися з позитивними людьми, які менш реагують травматично на цю ситуацію, і все ж таки пробувати гуляти. Не можна закриватися так, медики, пробачте. Ось, але все ж таки потрібно хоча б раз в день вийти на повітря свіже. На повітря, да, ну, во дворики в себе вийшли там. Сусідкою переговорили, там на лавочці посиділи, і це вже буде якийсь такий, знаєте, соціальний контакт. Тому що людина соціальна, і в нас таке дуже швидке життя. Ми лягаємо спати, там дивимося, що у Фейсбуці, що там десь ще. Прокидаємось ось, тим самим, дивимося, що у Фейсбуці. Да, тому треба це все відкласти, трішечки ну, почати прислухатися до себе. Тому що наше тіло, наше, ну, наш організм, він настільки розумний, ось, і психіка наша, всі взагалі, всі відповіді на наші питання, знаходяться наші психіки, все вона знає. Тому прислухайтеся до себе, і це буде ну, для вас якісь певні такі відкриття, і ви зможете тобто, себе пізнати. Тобто поспілкуватися самим собою. А от як раді психологи, іноді ти вагаєшся, в тебе є якась відповідь, ти ставиш собі запитання, там, щось, наприклад, мені потрібно в житті або не потрібно. І перша відповідь в тебе є начебто, але потім ти починаєш себе переконувати. От як радять психологи, якщо ти ставиш собі запитання і вагаєшся, чи правильна відповідь, чи перша відповідь твоя правильна, чи та, яку ти потім розмірковуючи знаходиш? Перша відповідь правильна та, тому що вона йде із нашого, з нашої підсвідомості. Да? Те, що вона там давно закопана. Так, і кажуть, мозок, слухай підсвідомість. Да, мозок питання дав, туди відпустилася, тут сказалася, потім мозок такий, ой, і починає аналізувати. А потім починаєш новини читати. І все своє, і потім, ой, і вже і в розтиряності. То тому, яка відповідь правильна? Я вважаю, що особисто я слухаю свою підсвідомість, тому що мозок, він розумний, але інколи він десь боїться, десь щось, ну, дуже сильно включається аналіз, а його інколи аж не потрібно. Аж занадто. Да, тому що все ж таки життя наше одне, тому потрібно робити те, що нам подобається, і що потім, коли нам буде 100 років, да, ми не жаліли там, що я що цього не зробила. Да. Тому краще. Тому що багато думали про це. Да. Ну що ж, формули щастя, вони є, і над ними потрібно працювати, про них потрібно не забувати. Про це нам нагадала сьогодні психологиня Алла Буніс. А ми